Постійне вдосконалення своїх навичок – це невід'ємна частина у житті українських захисників. Вишкіл військовослужбовці проходять регулярно, бо ж усі дії мають бути доведені до автоматизму. Тому умови під час навчань зазвичай наближені до бойових. Як наші бійці відпрацьовують злагодження між підрозділами, бачив мій колега Анатолій Журавльов. Кругову оборону! За легендою, диверсійно-розвідувальна група ворожих солдатів займає позицію. Українські військовослужбовці вже наступають їм на п'яти. Вижу противника! Вижу противника! Цього часу в нашому штабі кипить своя робота. Розвідувальна група противника виявлена. Прибула в пункт, де в неї схованка. Там знаходяться в розвідувальній групі, в схованці АГС. Додаткова зброя. Ворог перебуває в напівоточенні. Далі бігти нема куди, бо поруч тече річка. Поки одні наші бійці тиснуть на противника, інша група військових виходить на воду на кількох катерах. Тритон-1, я бачу, доповідайте обстановку. Завдання десантної групи – висадитися на берег, щоб повністю оточити противника. Тим часом з'являється ворожий човен. Він ішов на підтримку до затиснутої групи противника. Швидкий бій і ворожу ціль знешкоджено. Паралельно бійці починають масований штурм позицій противника. Умовний ворог тепер уже в повному оточенні. Втім, намагається чинити супротив. Спрос. Кадет, я кіпіш. Вилітай зі збросом на точку АГС. Як прийняв? Зрештою, противник не витримав тиску українських воїнів. Не стріляйте! Не стріляйте! Заїло! Сторону! Да, слухаю. Намалювали собі, да? Взяли позиції. Взяли позиції. Все, стоп. Ворог здається, приймаємо. За всіма етапами навчань спостерігав командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Генерал-лейтенант позитивно оцінив навички наших бійців. Кожен з вас є фахівцем у військовій справі. Я знаю, що батальйон територіальної оборони нещодавно повернувся з виконання завдань у Бахмуті. Одним із головних завдань сьогодні було бойове злагодження підрозділів. Знали своє бойове завдання. Командири чітко довели нам нашу задачу і просто, тобто, якщо ще треба повторити, ще раз повторимо. Це як для борсера спаринг, скажімо так. Ще не змагання, але спаринг. Хлопці багато, ну, хто вже участвував у бойових діях, але, в принципі, кожен день тренування дають ще більше можливості виконувати свої обов'язки. Крім того, цього разу військовослужбовці, які вже побували на фронті, змогли поділитися своїми знаннями з побратимами без бойового досвіду. У північній операційній зоні є певна черговість, коли підрозділи направляються для підсилення загальновійськових бригад на схід нашої держави. І для того, щоб отримати цей безцінний бойовий досвід, проводиться така практика за розпорядженням старшого начальника. В командуванні об'єднаних сил ЗСУ кажуть, тренування навіть для досвідчених воїнів – фундамент для успішного виконання бойових завдань. Тож українські військовослужбовці і далі відточуватимуть свої навички. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».